Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Продовжуємо огляд ситуації на фронті. Вчора ми з'ясували, що насправді відбувалося у селі Рижівка на Сумщині, а саме пропагандистська операція росіян. Крім цього, знаємо, що на півночі продовжується активність диверсійних груп, їх знищують, за словами президента Зеленського. А от речник ДПСУ Демченко вчора сказав, що на сумському напрямку зменшилася кількість заходів, спроб заходу російських ДРГ. Що станом на зараз, дізнаюся в речника оперативно-тактичного групування військ Сіверськ Вадима Мисника. Пане Вадиме, доброго ранку. Добрий ранок. Розкажіть, чи спостерігаєте зараз накопичення сил, засобів ворога на кордоні, і чи дійсно зменшилася кількість спроб заходу ДРГ на Сумщині? На Сумському напрямку оперативна обстановка залишається напруженою, але цілком контрольована силами оборони України. Тактика ворога незмінна вже не перший місяць, тобто це обстріли прикордонних населених пунктів вздовж цієї смуги кордону, тобто немає концентрації в якомусь окремому напрямку, що було б ознаками підготовки якихось наступальних масштабних дій. Також застосування ДРГ, ну тут в кількісному аспекті можна казати, що збільшення-зменшення, але ж просто міняється тактика деяких застосуванням ворога. Саме ми відзначаємо, що це як спроби розвідки боєм, можна так сказати. Це вже не як безпосередня ДРГ-шна робота, визначення розвідка, там якісь засідки, мінування нашої території, там визначення наших позицій, а як промацування нашої оборони в різних теж напрямках вони. Ми знаємо, що є певне накопичення сил з боку ворога, але ж вони теж не концентруються в єдиному місці, а це ділянка кордону 560 кілометрів на Сумщині, тобто вони теж розсереджені. І складність ще полягає в тому, що державний кордон Сумщини з Росією таким чином проходить, що навіть в якомусь місці концентрація дасть можливість здійснити наступальні дії одразу в двох напрямках, або там, наприклад, на стикі Сумської Харківської області, або в бік Сум, або в іншому. Тобто ми відстежуємо ці ротації, ці накопичення ворога, і навіть вже завдаємо удару, в принципі, на їхню територію під час висунення бойової техніки саме до кордону таких спроб. Вже і відео, і тиждень, і більше тому вдавалося, що і два танки було знищено, а потім колона з 18 одиниць техніки була знищена. Також, якщо є великі групи піхоти, ми теж їх знищуємо. А от такі от дрібні групи піхоти, саме от на смузі кордону, так, тут треба вже адекватні дії робити. Тут вже не застосовується, треба або впіві дрон просто відслідкувати, з якою метою вони це роблять. Або, може, вони захотять там якусь свою засідку зробити, або ще щось, і потім під час підтягування там решти знищимо більшу кількість ворога. Тут багато тактичних нюансів і прийомів. Ну, от я згадую слова Зеленського. Вчора він, коли Рижівку коментував, говорив, що ми бачимо накопичення сил і ми бачимо, як передислокується ворог. Будемо відповідати. Тобто, в принципі, плани ворога відомі станом на зараз. Відомо, де він може вдарити в одному місці, чи, знову ж таки, як на Харківщині, як Вовчанська операція, відштовхуючись від тієї ж Рижівки, чи можлива вона, чи ні? Ну, масштабність під питанням, бо там трохи на Харківському напрямку, звісно, що масштабність операції була досить така, ну, потужна, вони починали. Але ж бачимо, чим воно закінчується, що не дали ворогу просунутися вглиб території, практично зупинили вже на більш захищені, ну, фортифікаційні, де споруди були більш підготовлені, там зупинили. Тут на Сумщині ми готуємося у всіх напрямках, бо враховуючи транспортну інфраструктуру, що є, звісно, це ж на
території ворога у них є і залізничний транспорт, їхні вузлові станції, і автотранспорт дозволяє перекидати практично більш швидко ці сили і техніку. Тож вони можуть також почати заходу з дрібних та піхотних груп, а потім вже підганяти техніку або під прикриттям авіації, артилерії. Тобто ми готуємося у всіх напрямках і розглядаємо будь-які варіанти, посилюємо саме стратегічні напрямки, додаткові оборонні споруди робимо і, звісно, готуємо свої позиції. Саме система оборони таким чином відбудована. Тут треба ще, ми дуже враховуємо саме рельєфні особливості і місцевості, бо тут суцільний лісовий масив великий є, річки, заболочена місцевість. Тобто складно, як в степовій зоні, зробити там суцільну лінію оборони, але саме такі вузлові опорні пункти, які мають контролювати всі напрямки, всі транспортні дороги, шляхи, де мог ворог просуватися. І технічні засоби дозволяють нам відстежувати, я ж кажу, знайти ворога вже на їхній території. Знову ж таки, не відходячи далеко від Рижівки, говорилося про те, що Ахмат Чечня, так називається цей полк, Ахмат Чечня, так, туди зайшли, сфотографувалися, вийшли. А насправді, загалом, бійці цього підрозділу, цього полку, вони справді базуються десь на кордоні з Сумщиною? У росіян єдине угруповання – це Брянська, Курська, Білгородська область, теж угруповання «Север», так називається. І вони ж перекидають свої підрозділи так само, виходячи з виконання завдань. Теж у них є ділянка саме ота кордону відповідна. І ми знаємо, наша розвідка доповідала, що ще і взимку, і навесні саме підрозділи от кадирівські, вони були присутні саме в цьому регіоні, і завдання у них було таке ж саме – прикриття державного кордону. Ми знаємо навесні, які відбувалися події, що у них там дирявий кордон з'явився. І саме от з такими завданнями Ахмат туди і не вправлявся, як здається. І як ми з досвіду знаємо, що у них непритаманні саме штурмові дії для цих підрозділів. У них трошки по-іншому в російській армії використовують, або як загороджувальні загони, або другий ешелон, або прикриття кордону, або ще щось якесь завдання. А чи є сенс зайти в Рижівку або в інші села і не просто пофотографуватися, а зайняти ці села зараз для них? Чи ці населені пункти прострілюються і вони будуть знищуватися там? От як відбувається оцінка і з нашого боку, і з боку ворога оцієї сірої зони на Сумщині? Ну, вже є інформація, вона була поширена деякі, що жива сила противника знищувалася навіть і навколо цієї події. Тобто просто це більш в інформаційній площині подавалося. Такі події вони проходять здесь, і ми намагаємося максимально нищити ворога. Але це саме піар-складова, вона вийшла в тому сенсі, що саме тут кадирівський підрозділ засвітився, а зараз і в російських пабліках там вже починається якісь це у них непорозуміння між собою, що вони там хтось комусь хотів там показати свої здобутки якісь незрозумілі. А саме всі наші населені пункти, державний кордон, це наша лінія фронту, вона знаходиться під вогневим контролем, під контролем сил оборони. Тобто так просто ми не даємо ворогу не підходити, не заходити по можливості. Я ж кажу, ми це здійснюємо, але ж ворог теж не слід недооцінювати, вони теж намагаються вирахувати наші позиції, наші артилерію, наші засоби оборони, щоб теж наносити нам це враження. Але ж тут же питання таке, розумієте, тут дуже складні військові, треба враховувати багато чинників для того, щоб переграти ворога. А чи змінюється характер обстрілів Сумщини зараз? Я маю на увазі і бомби, і ракети. Чи більше, чи менше спроб ворога? І наші спроможності захистити цю територію, чи вони покращуються, чи ні?
Десь середина весни дуже потужні були обстріли, там доходило 580, 590 Чернігівська, Сумська область. А потім з початком саме наступальних дій ворога на Харківщині значно знизилися по кількості обстріли, і якість обстрілів також зазнала змін. Застосування ворогам обстрілів з авіації, з гелікоптерів, літаків, це одиничні випадки. От останній місяць-півтора, це практично одиничні. Тобто, у них теж, напевно, не вистачає цього ресурсу. В більшості використовується артилерія різного калібру, і активно застосовують вони FPV-дрони, безпілотні літальні апарати, розвідувальні. Тут вже вступає в боротьбу наша РЕБ, щоб не давати їм заходити на нашу територію. А чи продовжується евакуація з населених пунктів? Чи там все, що мало бути евакуйовано, вже евакуйовано на цей момент в області? Процес постійно відбувається. Це більше опікується обласної військової адміністрації, надзвичайної сили, поліція, волонтери. Всі долучуються до цього процесу. Є населені пункти, де повністю люди виїхали. Є такі, що частково ще залишаються. От, наприклад, якщо взяти Рижівку, там до повномасштабної війни знаходилося 254 особи. Зараз діти і більшість виїхала. На даний момент там 9 осіб залишається. І розумієте, якщо Рижівка, вона впритул, прямо на кордоні знаходиться населений пункт. А по той біч це вже Тьоткіна, селище російське. Вони практично стикаються один до одного, і саме оце наявність цивільних жителів теж не дає повноштабно задіяти от це враження, і все враховуємо і такий аспект теж. Добре, наостанок спитаю, чи відрізняється на Чернігівщині принципова ситуація від того, що ми з вами проговорили про Сумщину? Принципово вона не відрізняється. Просто масштабність, перш за все, тому що ділянка кордону з Росією вдвічі менше на Чернігівщині, бо решта кордону у нас з Білорусі, а там зовсім інша ситуація, там нема обстрілів, нема активності ДРГ, хоча ми готуємося і там лінії оборони, бо знаючи досвід 22-го року, ми готуємося до будь-яких розвідків подій. А так, також обстріли населених пунктів прикордонних, також розвідка наших позицій. Так само ситуація, така ж сама. Просто масштабність трошки зменшена. Дякую вам, Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверськ», був моїм співрозмовником і розповів нам з вами про ситуацію на Північному фронті. Вам кажу на все добре, а глядачів запрошую коментарі під цим відео, а також долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди», підтримуйте незалежну журналістику, тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.